Зупинка кровотечі під час обстрілів. Основною причиною смерті під час обстрілів є сильна крововтрата, якої можна було б уникнути. Саме тому правильна оцінка кровотечі і вчасне надання домедичної допомоги може зберегти життя пораненим. Найперше, знайдіть джерело кровотечі. Приберіть зайвий від рани таким чином, щоб ви могли її повністю бачити. Зробіть огляд і визначте, чи загрожує ця кровотеча життю. Що таке кровотеча, яка загрожує життю? Це критична кровотеча, під час якої під тиском кров виприскує з рани. Кров постійно витікає з рани. Калюжа крові швидко збільшується. Кров просочується через одяг або пов'язку. Є частково або повна ампутація. Поранений непритомний або в сплутаному стані. Як зупинити таку кровотечу, якщо поранена кінцівка і ви маєте турнікет? Перше. Затягніть турнікет навколо кінцівки, не знімаючи одяг. Переконайтеся, що місце накладання вище на 5-8 см від місця кровотечі. Не розташовуйте турнікет на коліні чи лікті. Друге. Потягніть за липку стрічку турнікета якомога сильніше та зафіксуйте вільний кінець. Третє. Закрутіть коловорот до зупинки кровотечі. Четверте. Зафіксуйте коловорот. П'яте. Запишіть час і прикріпіть записку до турнікета. Джгут-турнікет повинен знаходитися на кінцівці якомога менше часу. Обов'язково приспускайте його через кожних 30-40 хвилин. Якщо турнікет накладено правильно, то кровотеча з рани припиниться. Кінцівка стає блідою та холодною. Пульс нижче накладання джгута не визначається. Якщо поранення шиї, паху, плеч або кінцівки, і ви не маєте турнікету. Перше. Відкрити одяг навколо рани. Друге. Видаліть надлишки згустків крові. Третє. Заповніть рану кровоспинною марлею, гемостатиком, звичайною марлею або чистою тканиною. Четверте. Одразу після цього натисніть на рану обома руками. Натискайте якомога сильніше. П'яте. Тримайте так до прибуття медиків або поки це небезпечно для життя того, хто рятує. Бережіть себе і близьких.